Замок Валтіце разом із сусіднім замком Ледніце формують культурний комплекс, який включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Замок Ледніце ми відвідали влітку 2022 року, а на цей раз захотіли подивитися те, що не встигли минулого разу, та й завершити огляд цієї культурної спадщини. Тільки на карті та з висоти пташиного польоту зараз можна побачити, що хімерні мінарети, замок Ледніце, рубнічні замочі, замок Валтіце лежать на одній осі з півночі на південь. Два палаци з'єднано 7-кілометровою липовою алеєю та чудовим англійським парком з химерними ландшафтними композиціями. Замок Валтіце – це колишня резиденція роду Ліхтенштейнів. Розташований він у центрі традиційного виноробного регіону і будувався поетапно аж 13 князями. А в 18 столітті резиденція своєю обстановкою, колекціями та багатим інвентарем конкурувала навіть з імператорським двором у Відні. Величезний парадний двір перед будівлею, обмежений головним корпусом та бічними флігелями, замкові інтер'єри та просторі підвали, де знаходиться салон Венчеської республіки та розміщена постійна дегустаційна виставка найкращих вин Богемії та Моравії, заслуговують на особливу увагу. Ліхтенштейни неодноразово перебудовували замок Валтіце. Вони відновили отримання руйнування після 30-річної війни, а з кінця 17 століття провели масштабну реконструкцію в стилі бароко, тому що ренесансний стиль став на той час немодним. На сьогоднішній день у замку може побувати кожен, кому це цікаво. Для екскурсії відкриті покої на першому поверсі. Ви зможете побачити, як жили європейські дворяни в епоху бароко. Вас зачарують мармуровий та золотий зали, дзеркальний кабінет, червоний та зелений кабінети. Тут є диволіф, зроблений з дерева цінних порід і прикрашений чудовим різьбленням. Але крім відважних полководців і амбітних і мудрих політиків, були в роду Ліхтенштейна люди, які найбільше цікавилися прекрасним і піднесеним. Саме до таких належав Карл Еусебіус Ліхтенштейн, який став повноладним володарем всього майна князів Ліхтенштейнів у віці 19 років. Отримавши прекрасне естетичне виховання в Італії, юного Карла зовсім не приваблювала військова чи політична кар'єра. Всю свою енергію він присвятив тому, щоб прославити своє ім'я створенням величних і прекрасних архітектурних споруд. Саме Карл заснував знамениту колекцію Ліхтенштейнів, в якій зібрано картини та предмети мистецтва з усієї Європи. Картини з картинної галереї Ліхтенштейнів у наші дні з великим успіхом виставляються в найкращих музеях Старого та Нового світу. Відвідувачі також можуть насолодитися прогулянкою великої території замку, де знаходиться реконструйований театр у стилі бароко, винні льохи, датовані століттями та трав'яний сад.
В англійському парку, що оточує замки, зустрічаються дерева цінних порід, а також оранжереї з тропічними рослинами, штучні гроти, декоративні руїни та скульптури. Ми відвідали колонаду, яку князь Ян І побудував на згадку про свого батька Франца та двох своїх померлих братів – Філіпа та Людвіга. Їх персонажі були увічнені статуями у нішах. Стародавні туніки мали підтверджувати нібито римське походження сім'ї. Храм трьох грацій – це півкругла галерея з алегоричними статуями наук і мистецтв. Далі ми подивилися мисливський будиночок храм Діани у формі неокласичної арки, побудований у 1810 році. У Валтицях більше 10 популярних винних льоків. В околицях замку вистачає пам'яток, але основною метою екскурсії може стати середньовічне підземелля, в якому винні льохи з'єднуються лабіринтами. Самим конкурсом пов'язана публічна дегустаційна експозиція, що складається зі 100 найкращих сортів вин, яка відкрита цілий рік і знаходиться у льохах Державного замку Валтіце. Ми, звичайно, не могли це оминути і тому продегустували ці гарні вина.